22 березня, 758-й день, Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю! Про наслідки нічної атаки для Кременчука і району в цілому, зокрема про те, скільки споживачів залишилися без електрики, інформація від голів адміністрацій. Подвиг трьох мужніх воїнів посмертно відзначили у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Прийом міського голови, про які проблеми наважуються говорити кременчужани і скільки людей дочекалися запізнілого Віталія Малецького. Неспокійна ніч і світанок для всіх українців. Ворог завдав комбінованого ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури, випустивши понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Це наймасштабніший удар по українській енергетиці за останній час, повідомляють Міненерго. Пошкоджено інфраструктурні об'єкти забезпечення життєдіяльності міст і регіонів. Уражено десятки мережевих об'єктів. Є жертви. Запорізька АЕС на світанку опинилася на межі блекауту. О 5:10 було відключено зовнішню повітряну лінію Дніпровська, що з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС з об'єднаною енергосистемою України. Силами незламних енергетиків її роботу було відновлено. Росія сьогодні вдарила 8 ракетами по гідроспорудах і греблі на Дніпро-ГЕС. Внаслідок влучання зафіксовано засмічення ґрунтів, витік нафтопродуктів у Дніпро. Фахівцями Держекоінспекції відібрано проби води. Вночі ворог завдавав ударів і по нашому регіону, найголовніше – без жертв та постраждалих, повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. За його словами, уламками пошкоджено покрівлі трьох приватних будинків у Миргородському районі. Мобільні вогневі групи відпрацювали по повітряних цілях у Кременчуцькому районі. Тим часом голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік про атаку росіян заявив наступне. За повідомленням нашого президента, за повідомленням військових, було застосовано понад 90 ракет, понад 30 шахідів і понад 90 ракет. Це дуже велика кількість. В цьому році це, мабуть, найбільша масована атака. Ми на протязі останнього року не зазнавали таких масованих атак по нашій енергетичній системі. Тому це досить суттєва така атака сьогодні була. Ворог здійснив атаку на енергосистему України за повідомленням представників «Укренерго». Маємо пошкодження лінії розподілення електричної енергії, лінії живлення електричної енергії. Тому сьогодні з 7 години ранку введені в дію графіки аварійних відключень. 10 графіків аварійних відключень діють на території Полтавської області і Кременчуцького району. Тому ми можемо спостерігати деяке знеструмлення по місту Кременчук. Загалом це знеструмлення буде стосуватися юридичних осіб. Будемо намагатися зберегти енергопостачання для всіх наших побутових користувачів. Наразі відключено по Полтавській області 6701 юридична особа і 104300 фізичних осіб. Зараз аварійні бригади працюють «Полтавобленерго» і «Укренерго» для того, щоб збалансувати і відновити в подальшому подачу електричної енергії. Кременчуцький район входить в цілісну енергетичну систему в цілому країни, тому ми також зазнали, як я вже зазначив, аварійних відключень подачі електричної енергії. Основна мета цих відключень – збалансувати енергетичну систему в цілому по країні і забезпечити стабільне постачання електричної енергії. Враховуючи те, що по всій території країни працюють і наші збройні сили, якщо ви будете знаходити уламки незрозумілих предметів, або будете стикатись з тим, що ви знайдете якісь незрозумілі предмети, схожі на частину якихось літальних об'єктів, будь ласка, повідомляйте на гарячу лінію Національної поліції, щоб спеціалісти могли обстежити такі уламки. Ні в коєму разі не забирайте їх, не переміщайте їх, тому що це може бути небезпечним. Рівень води в верхній частині Дніпра і в нижній частині Дніпра відповідає нормі. Аварійних якихось скидів води до сьогоднішнього дня ми не спостерігали, але ж прошу врахувати те, що середина квітня, початок травня буде повінь, прийде чужа вода, так називаємо, і можливо будуть зміни рівня води. Оперативну ситуацію будемо щоденно, якщо за потребу буде, повідомляти.
Яким споживачам вдалося відновити електропостачання за лічені години і як кременчужанам дізнатися графік відключення електрики за своєю адресою – про це й більше у наших бліц-новинах. Через ворожі обстріли об'єктів енергетики на світанку. На Полтавщині було застосовано превентивні відключення підстанцій та введено графік аварійних відключень на всі 10 черг. Вже о 11:30, за повідомленням очільника Полтавської ОВА Філіпа Проніна, електропостачання відновили для побутових споживачів. Як мешканцям Полтавщини дізнатися графік відключення за своєю адресою? На сайті «Полтавообленерго» обираємо актуальну дату – 22 березня. Обираємо свою дільницю. Праворуч має завантажитися таблиця з переліком адрес, часом відключення і планового вимкнення світла. 7 сіл планують перейменувати на Полтавщині у рамках декомунізації та деімперіалізації. Рішення підтримали на засіданні профільного комітету Верховної Ради України. Села на Полтавщині, які вирішили перейменувати, розташовано у 3 районах. Під перейменування потраплять і 5 великих міст України. Сьогодні прийнято рішення на засіданні комітету. Вже незабаром ми очікуємо на фінальне рішення, на остаточне рішення, яке буде приймати Верховна Рада в залі засідань необхідними для цього 226 голосів. Але сьогодні комітет підсумуємо. Южне – Порт-Аненталь, Червоноград – Шептицький, Бровари – Бровари, Павлоград – Матвіїв та Синельникове – Ріднопілля. 5 великих міст і 104 села та селища. На засіданні загалом підтримали перейменування 109 населених пунктів України. 766 випадків захворювань на ГРВІ, 5 випадків грипу та 10 випадків COVID-19 було зареєстровано у Кременчуці минулого тижня. Перевищення епідпорогу немає. Наразі в місті є вакцина фірми-виробника Pfizer проти COVID-19. Щеплення залишається безоплатними для кожного українця. 100 вітротурбін хочуть ввести у роботу на Полтавщині. Як повідомив очільник області, вже розглянуто детальний план територій. Попереду громадське обговорення проєкту, оцінка впливу на довкілля, робота із землевпорядною документацією. У перспективі, цитуємо, пожвавлення місцевих бізнес-процесів, нові робочі місця, збільшення надходжень у бюджети, зокрема і за рахунок сплати податків і оренди. До слова, вартість орендної плати за землю під вітропарк більша, ніж за землю сільгосппризначення. Після отримання всіх дозволів на будівництво компанія розроблятиме програму соціального партнерства із громадою. Фермерські господарства та агропідприємства Полтавської області розпочали весняний посів. Наразі вже засіяно перші 18 тисяч гектарів землі ярими зерновими культурами. Загалом аграрії планують посіяти близько 1,5 мільйона гектарів цього весняного сезону. Наш випуск триває. 3 мужніх воїнів посмертно нагородили сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Нагороди приймали їх рідні і близькі. Усі разом згадували про славетних кременчужан. Солдат Семенович Василь Михайлович за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. Сержант Дядько Михайло Андрійович за мужність та героїзм, проявлені в боях з російськими агресорами, нагороджується орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Солдат Білошапка Ігор Олександрович за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. 32-річний Михайло, 39-річний Ігор, 43-річний Василь – цвіт і гордість нації. За словами рідних, усі оптимісти і жертівники. Проте за рідну землю боролися жорстко, на смерть. І їх втілена мужність – то не просто ось ці відзнаки у невеличких коробочках, то безмежне синє небо над містом їх батьків, їх дітей, їх коханих. Батько був в АТО у 2014 році, служив. Потім, як почалося повномасштабне вторгнення, пішов відразу до служби. Був у харківському контрнаступі. Те, що я знаю, сам він не казав, де він був. Казав, що був у Львові, патрулював. Дійсно, потрібно бути нашому народу сильним духом, то дійсно треба вистояти це все і не впасти духом. Бо як впадеш духом, то найгірше. Чоловік зразу пішов в військкомат, там були великі черги.
йому сказали, поки йди. Він пішов до ДФТГ номер 13, туди його взяли. Він стояв на блокпостах, він мені нічого не сказав. Я була на роботі, він мені дзвонить, каже, що там поїсти приготовить. Ну, я вже поняла, щось не то. Ну, він зібрався і поїхав туди. Дуже патріот. Наш Міша воював з 14-го року у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Він пройшов все. Від Слов'янська, Карачуна, Краматорськ, шахта Бутівка. Донецький аеропорт, два рейди під командуванням Залужного по тилам ворога. Він і по житті був боєць, да, з одної сторони, а з другої сторони це був такий хохотун, як він сміявся, то чутно було здалеку. За свої сім'ї, за свою країну треба боротися. Нічого не дається просто так. Для того, щоб щось отримати, треба щось віддати. На житті віддавати, звісно, це дуже страшно і боляче. Краще не допускати такого. Представники Кременчуцької районної військової адміністрації разом з керівництвом ТЦК та СП запевнили родини нагороджених посмертно героїв-кременчужан у своїй увазі і обов'язковій допомозі у вирішенні нагальних життєвих питань. Сьогодні зранку у стінах головної адмінбудівлі Кременчука відбулось традиційне засідання міськвиконкому. Про що говорили обранці на чолі з міським головою, вже готовий розповісти наш Євген Бодаква. У кременчуцьких владників на чолі із паном Малецьким прокинулось бажання економити. Але, як розумієте, не на собі, а на освіті. Відтак вже завтра у значній кількості навчальних закладів міста, в яких оголошено канікули, почнуть відключати опалення. Пропонується закінчити опалювальний період, окрім гімназії номер 7, там де дитячий садочок, Кременчуцької початкової школи номер 15, там де дитячий садочок, гімназії номер 21, там де дитячий садочок, з 0 годин 23.03.2024 року. Певну кількість коштів цим теж зекономимо. Дуже сподіваємося, що після закінчення канікулярних тижнів цього у нас буде вже тепла погода. Ну, в разі необхідності оперативно будемо реагувати. Можливо, якісь об'єкти треба буде поновити теплопостачання. Щодо загального для міста опалювального періоду, то за прогнозом мера, він може завершитись не раніше 1 квітня. Ми моніторимо середньодобову температуру, поки що вона не дозволяє відключати тепло в оселях. Зараз вона там 6,75-6,08, тобто, а нормативна – це 3 доби поспіль, має бути середньодобова температура 8 градусів Цельсія. Серед іншого, під час засідання виконкому було проанонсовано і довготривалі ремонтні роботи на Крюківському мосту. 25.03 по 30.10 обмежуємо рух тротуарною частиною мостового переходу. На прохання виробничого підрозділу Кременчуцька дистанція колії акціонерного товариства «Українська залізниця» та «Укрзалізниця», які роблять там ремонтні роботи. Водночас нагадали журналісти меру і про багатостраждальні ремонти вулиці Юрія Руфа. Мер запевнив, на цей раз до кінця року вулицю мають відкрити. Буде завершено роботи по перекладці колектора. Після цього певний час пройде для того, щоб осіла земля і все те, що там було зруйновано, після цього ШРБУ зайде на цю ділянку. Якщо в нас все вдасться, до кінця цього року ми заасфальтуємо і відкриємо рух по цій дорозі. Є там ще питання перекладання мереж водоканалу, але водоканалу ми гроші виділили на ці роботи, вони теж найближчим часом це зроблять. Тим часом владники ще й досі в режимі очікування на проєкт капітального ремонту укриття міського палацу культури. Там робляться певні підготовчі роботи, демонтажі, то, що ви бачили навіть, коли ми з вами там зустрічалися біля школи боксу, що робиться певний демонтаж, зокрема інженерних мереж, які зруйновані з часом. Ви бачили, що там попровалювалася відмостка, гідроізоляцію треба буде робити. Тому проєктні роботи робляться, ну, проєктант деякі речі там розбирає, щоб зрозуміти, настільки глибоко доведеться заходити з гідроізоляцією і з виборкою ґрунта. Тому я думаю, що на цьому тижні ми навряд чи, але на наступному проєкт отримаємо. І будемо оголошувати закупівлю на роботи по цим кільком укриттям, які плануються в міському палаці культури. Для цих людей мер – остання інстанція, щоправда, не завжди вирішальна. На аудієнцію до міського голови зібралися 24 людини, частина вимагала розголосу у ЗМІ. З якими, врешті, запитаннями прийшли кременчужани до пана Малецького?
Черговий прийом мера і знову скандали. У жінки, за її словами, сусіди відібрали облаштований і відремонтований нею ж підвал по вулиці лікаря Бончука. Каже, зверталася вже і до віцемера Івана Москалика, і до поліції. Результату належного так і не отримала. Тож, чекає хоч б якоїсь відповіді від мера Віталія Малецького. Я визиваю поліцію. Приїжджає же поліція, говорить, покажіть документи на своїй кладовці. Я задала этот вопрос Москальку. Он сказал, таких документов вообще в городе ни у кого нет. Вообще ни у кого. Так давайте как-то этот вопрос решать. У меня осталось там имущество мое, которое разворовывается. Он ключ есть. У Нецюлы, у Иванушкова. Все остальные соседи должны ходить кланяться и просить у них разрешения посетить свою кладовку. Понимаете? Потом. Некоторые квартиры у нас были проданы. И люди, которые приобрели эти квартиры, остались без кладовок. Их позанимали тот же Иванушков и Нецюла. От. Так я хочу спросити у мера, якщо я маю право, допоможіть мені його осуществити. У висновку, за словами обуреної жінки, з її ситуацією мер доручив розібратися квартирному бюро. Тобто тяганина для крамочужанки продовжується. А от чи нададуть доступ громадянці до власного підвалу, це ми ще побачимо. Поки ж триматимемо справу на контролі. Судячи з випадку наступного крамочужанина Олександра Мокрого, схоже, щоб швидко і без жодних проблем домогтися чогось від міськради, треба йти на поклін до мера з оркестром. Ну, або хоча б самому пісню заспівати. По-іншому поки ніяк. Мій Дніпром він вірний, рідний, той люди вільні, вірим. Заборнім я виш з тобою, та любов моя земна зі мною. Я тебе завжди ціную, рідне місто Кременчук. Я ж тебе завжди ціную, рідне місто Кременчук. Ну, а подивимося. Дивіться, я вже написав, що вас поселили в гуртожиток. Ну, а далі ще цікавіше. Мешканці будинку по вулиці Небесної Сотні прийшли до мера з конкретною скаргою на відсутність парковки у своєму дворі. На що він спочатку намагався відправити їх створити ОСББ і вирішувати проблеми самотужки, після чого пообіцяв, що там буде парковка від міста. От тільки, мовляв, спочатку з бездоріжжям у центрі покінчимо. Ви ж виїжджаєте з свого двору на машині, чи вона там тікає? Виїжджаю. Виїжджаєте. Ви ж бачите, в якому стані основні центральні дороги зараз? Ну, їх треба, мабуть, першим ремонтувати, а потім парковки в ваших дворах. Засипте нам хоча б ще. Коли ми поставимо парковку, на цій парковці буде стояти не ваші машини. І у вас це питання буде все одно актуальне. От чесно. Ну, хай буде. То вже буде навіщо ми тоді витрачаємо час? Хай буде, ми добре. То вже наше питання, як ми будемо вирішувати з тими, хто припаркується. Да, але хочеться це зробити це... Це парковка буде, це не ваша. Ви не будете вирішувати питання ніяк. Ви взагалі не маєте відношення юридично правильного до цього паркового кишені. Це буде міська паркова кишеня. Робіть городську парковку, ми розберемося. А от коли чекати дорожнього дива мешканцям Кременчука, так приблизно за півроку. Ну, принаймні так пообіцяв мер скаржникам. І у продовженні випуску – Венеція по-кременчуцьки, до якої нікому у місті немає діла. Вже кілька років поспіль мешканці проспекту Лесі Українки безуспішно намагаються привернути увагу міської влади, адже дорога біля їх будинків після кожного дощу перетворюється на справжнісінький італійський канал. Про масштаби затоплення і реакцію міського голови на скарги громадян у сюжеті Олени Теслюк. Машини плавають, діти бавляться, а пенсіонери ледь потрапляють додому без пригод. Така ситуація по проспекту Лесі Українки, 69, склалась через штучне озеро посеред двору. Тут же невозможно ні пройти, ні проїхати, тому що як то треба робити. Депутати в нас є, де вони ділися, ми не знаємо. Да. Визиваємо, ніхто нікуди не реагують. Ні. Як стверджують мешканці проспекту, боротьба з цим озером триває роками. Втім, міська влада, схоже, що не поспішає з урегулюванням проблеми. Позвонила в службу 1563, адрес сказала, все, і що мене хвилює, прислали вони чоловіка. Він тут ходив, знімав в августі минулого року. Дзвоню, узнаю к концу року результат, а нет результату. А ми стрибаємо літо, зиму, зимою накладаємо всякі переходи, ті камні, доски, щоб нам походити. Мами їдуть з коляскою, з дітками. Ну ви представте, куди можна тут пройти? І нікому нема діла. Я не знаю, як ще можна боротися. Тільки ви, може, як-то повлияєте.
на нашу бюрократию. Особенно пана мэра, и спросите от нашего имени, за что ему премию выписывает, или он сам себе их выписывает. Втім, питання, за що міський голова отримує захмарні премії, залишається відкритим. Додамо, вже під час засідання міськвиконкому наші журналісти поцікавились, коли все ж таки керманичі міста вживатимуть заходів і закриють тему із потопом на Молодіжному, на що отримали наступну відповідь. Вода мала відводитись. Можливо, внаслідок того, що листя потрапило до системи ливневідводу по Лесі Українки, воду не приймає ливнівка. Або ж порушено планування було під час асфальтування. І ЖКХ відпрацює цю ситуацію, подивимося, чим можна розрадити. На цьому у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20.40, а вже завтра зустрінемось знову, щоб підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Зберігаємо внутрішнє світло у темні часи і наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Її героям слава! Прогноз погоди на телеканалі «Візит» субота, 23 березня. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, стоятиме хмарна погода, втім без опадів. У столиці на термометрах ночі плюс 5, вдень плюс 13. На заході країни у Львові очікується хмарна та суха погода. Температура повітря вночі становитиме плюс 6, вдень 13 градусів тепла. В Одесі на півдні країни протягом всієї суботи пануватиме мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 10 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові небо протягом всього дня буде у полоні рідких хмар, тим не менш без опадів. А на температурних стовпчиках побачимо такі позначки: вночі плюс 2, вдень плюс 11. У Полтаві, у центрі країни, також варто очікувати на хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, вдень плюс 11. У неділю, 24 березня, на півночі країни та у Києві з самого ранку буде триматися хмарна погода. Ввечері можливий дощ. У столиці на термометрах ночі плюс 6, вдень плюс 13. На заході країни у місті Лева очікується хмарний та дощовий день. Температура повітря вночі становитиме 3, вдень 9 градусів тепла. В Одесі на півдні країни неділя буде хмарною, але з проясненнями, без опадів. Вночі за вікном 7, вдень 10 градусів вище нуля. На сході країни у Харкові небо буде оповитим рідкими хмарами. Опадів спеціалісти не передбачають. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 5, вдень плюс 12. У Полтаві, у центрі країни, пануватиме хмарна, втім суха погода. Вдень плюс 12, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 4. У понеділок, 25 березня, на півночі країни та у Києві очікується хмарна погода. Синоптики також прогнозують дощі, а термометр продемонструє цифру від плюс 5 градусів вночі до плюс 7 в день. У Львові на заході країни небо буде сірим та дощитиме протягом всього понеділка. Температура повітря вночі становитиме 1, в день 7 градусів вище нуля. В Одесі на півдні країни цього дня пануватиме хмарна погода. Після обіду можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 5 до 8. 8 градусів з позначкою плюс. На сході країни у Харкові протягом дня очікується хмарне небо, а також дощі. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 5, вдень плюс 11. Небосхил над Полтавою, центром країни, також буде оповитим дощовими хмарами. Вночі за вікном плюс 5, вдень плюс 10. І про метеопрогнози у нашому місті субота, 23 березня. Цього дня у Кременчуці очікується мінлива хмарність та опадів спеціалісти не передбачають. А термометр продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 3, в день стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 11. Вітер південний та південно-західний з поривами швидкістю до 6 метрів за секунду. На неділю, 24 березня, Кременчуку синоптики прогнозують хмарну погоду. Тим не менш, опадів чекати не варто. Вночі температура повітря становитиме плюс 5, в день стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 12. Вітер південний з сильними поривами швидкістю до 11 метрів за секунду. Понеділок, 25 березня, принесе до нашого міста хмарний та дощовий день. День нас очікує 9 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 5. Вітер південно-східний з поривами швидкістю до 7 метрів за секунду.